Пакистанець Шафік Мухаммад стоїть біля закритого прикордонного переходу на території Афганістану. Він тримає паспорти, цілу купу документів і намагається зрозуміти, чому його з родиною не пускають до Пакистану. З афганського боку кордоном тепер керують таліби. Раніше КПП «Торки» було найжвавішим між двома країнами. Однак відтоді, як таліби захопили контроль, число піших переходів різко скоротилося. Не знаю, чому нас не пускають. Ми стоїмо тут і запитуємо, в чому причина і що потрібно зробити, щоб нас впустили. Раніше все було нормально, а зараз правила змінилися, вони змінюються щодня. Нині повітряне сполучення Афганістану з іншими країнами призупинено. КПП «Торки» залишається одним з найбільших шляхів виїзду з країни. Проте влада Пакистану встановила жорсткий контроль на КПП. Так у серпні через нього проходило всього близько 85 людей на день. При цьому у березні та квітні добове число перевищувало 8 тисяч. Що стосується вантажівок, то для них навпаки зняли деякі обмеження. Поки Талібан не створив уряду, коли це трапиться, подивимося, чи стане краще, але він вже скасував додаткову плату для водіїв вантажівок. Водночас таліби відігнали від переходу натовп людей, який зібрався в надії покинути країну. Військові Пакистану кажуть, що їм потрібно співпрацювати з Талібаном, щоб обстановка нормалізувалася. Зараз з того боку кордону військові Талібану, і ми кооперуємося на місцевому рівні. У Торкаме можна побачити, що пересування людей і торгівля йдуть як зазвичай. Довгий час межа у цій гористій місцевості була лише умовністю. Багато місцевих жителів переходили її безперешкодно туди й назад. Однак в останні кілька років Пакистан та Афганістан обмінювалися взаємними звинуваченнями у тому, що інша сторона укриває групи бойовиків і дозволяє їм проводити атаки на сусідній території. Зараз Пакистан майже закінчив будувати металеву огорожу на кордоні протяжністю 2600 кілометрів.